Дуже раді, що вона до нас сьогодні прийшла в ці такі важкі і буремні часи для України, але питання боротьби з корупцією для нас залишається надзвичайно актуальним, тому що все-таки наш Майдан в першу чергу стояв за те, щоб ми цю корупцію побороли і нарешті чогось в цьому плані досягли. Так що, Таню, передаю тобі слово, будь ласка. Доброго дня. В принципі, в ці дні варто говорити «Христос воскрес». Я хочу розповісти, яка ситуація склалася в моїй діяльності. В Верховній Раді зараз зареєстрований законопроект, ініціатором якого виступила я, це законопроект під номером 4700. Однак на минулому тижні він не був включений навіть у порядок денний. Насправді це, я вважаю, є великою проблемою, тому що насправді на кону стоїть, чи буде цей законопроект взагалі прийнятий, чи не буде. Тому що чим ближче ми наближаємося до президентських виборів, чим менше шансів. І знову-таки після президентських виборів, я вважаю, що шансів може бути ще менше. Що це за законопроект? Це законопроект про створення Національної служби боротьби з корупцією. Минулого разу на прес-конференції в цьому центрі я презентувала концепцію. Коротко скажу, що мова йде про створення служби, насправді, з великими повноваженнями, з функціями слідчими, з функціями оперативно-розшуковими. Тобто служби, яка може отримувати сигнал про корупційні дії, розслідувати і доводити аж до суду. Тобто з повним набором процесу. Служби невеликої, тому що ви можете зауважити, що в Україні вже досить таки багато структур, які мають подібні функції, тому ми не можемо тут витрачати бюджет України на створення чогось помпезного. Та, в принципі, воно і не дуже потрібно. В інших країнах, які стикнулися з аналогічними проблемами корупції, де були створені аналогічні служби, які з нами дещо подібні по територію, мова йде про чисельність трошки більше 1000 осіб. Цим шляхом пішли і ми. Мова йде про максимальну чисельність цієї служби 1200. Починати ми взагалі збиралися з людей 500. Тобто, насправді, це дуже потрібно, щоб від початку дуже чітко контролювати ситуацію, яка відбувається в службі, щоб боротьба з корупцією не перетворилася насправді в якісь корупційні дії. Тому що є таке тяжіння в нашій країні, що коли люди стикаються з тим, що корупцію неможливо побороти, починають її очолювати. Тому насправді це дуже важливо почати з меншої кількості, але дуже роботу служби ставити саме в тому, щоб зайнятися топ-корупційними схемами. Знову-таки, центр топ-корупційних схем знаходиться в основному в Києві, тому почати створення ми планували з центрального офісу, по суті. Це коротко про службу. До цього, щоправда, ще додам, що коли працювалося над законопроектом, було багато зауважень, що у служби занадто великі повноваження, але хочу акцентувати на тому, що ця служба не займається корупцією, наприклад, в приватному бізнесі. Тобто вона не буде приходити до бізнесменів і перевіряти їхню діяльність. Ця служба буде займатися виключно представниками влади. Такого в Україні в нас насправді не було. Знову таки, ця служба буде цікавитися діяльністю директорів державних підприємств і НАКів. Це потрібно, тому що більша частина української корупції проходить через тендерні закупівлі, проходить саме через державні підприємства і НАКи, як показує досвід. І тому дуже принципово, щоб директори цих структур потрапляли у підслідність цієї служби. Щодо підслідності, ми розглядаємо ще народних депутатів, керівників політичних партій, які пройшли в парламент, і ексів. Це, так би мовити, коротко щодо служби, стосовно нашого законопроекту. А тепер про те, насправді, чому я до вас сюди прийшла.
Почну трошечки, так би мовити, відступу в минуле. Я була призначена на посаду керівника антикорупційного бюро на Майдані. Тобто так вийшов Яценюк і так анонсував моє призначення. Та сама заява пролунала і в Верховній Раді. Аналогічна ситуація була із Єгором Соболєвим, який став керівником люстраційного бюро. Під час анонсування нашого призначення було сказано, знову-таки в публічному просторі, можете це знайти, що наразі цих органів не існує, тобто не існує ні антикорупційного бюро, не існує ні люстраційної служби. І ці органи потрібно створювати, для цього через Верховній Раді будуть прийняті відповідні законопроекти. Тобто, по суті, так вийшло, що я анонсувалася на роботу в структурі, яка ще не була створена. Однак, до речі, скажу знову таки, що я не боролася за якісь портфелі і посади, ви можете знову таки це помітити, тому що насправді спочатку пішла інформація, що Василь Гацько, Демальянс, буде очолювати антикорупційне бюро, але потім він відмовився, і коли така пропозиція поступила мені, повірте, я просто не могла відмовитися. Я не могла, тому що розуміла, наскільки це потрібно країні, що попередні 3 роки мегакорупція Януковича стала таким жорстоким ударом по країні, що фактично те, що ми маємо зараз, те, що ми мали кривавий Майдан, те, що ми маємо агресію Росії, це наслідки топ-корупції. Я як журналіст, яка все це розслідувала, я просто не могла відмовитися. Я розуміла, наскільки це зараз потрібно. Знову-таки, фінансування сепаратистів відбувається саме тими коштами, які корупційним шляхом були виведені з України. Тому я погодилася, не могла не погодитися. І зараз, якби все повторилося, я знову-таки, я не могла не погодитися. Я б знову, певно, погодилася. Але я стикнулася з тою ситуацією, коли це на всю Україну було оголошено, що відповідальна за боротьбу з корупцією, а в мене немає жодних механізмів. От немає їх. Звідки ці механізми візьмуться, якщо служби немає? Якщо я насправді зараз виявилася так, що єдина офіційна, ну, тобто офіційна особа, і то, так би мовити, тимчасово для того, щоб я працювала над створенням законопроекту, влаштовано повноважений по боротьбі з корупцією в Кабміні. До речі, на посаду, яка також не має жодних повноважень, це лише інформаційні функції. Відповідно, всі свої сили я направила на те, щоб підготувати відповідний законопроект, щоб служба була швидше створена. І фактично вже 2 тижні у Верховній Раді є цей законопроект. Але тут я стикнулася з такими речами, що проти мене об'єдналися досить широкі сили. Проти того, щоб цей законопроект прийшов в Верховну Раду. І що цікаво, що як я зараз встановила, найбільше людей, які об'єдналися проти мене, зокрема депутатів, їх не влаштовую саме я. Навіть не якісь деталі законопроекту. Саме я їх не влаштовую. Їх не влаштовує те, що якщо цей законопроект буде проголосований, я очолю цю службу. Відповідно, робляться всі можливі речі для того, щоб відтермінувати внесення цього законопроекту в порядок денний. Робляться всі можливі речі, щоб перенести цей процес кудись після виборів і таким чином мати більше можливостей, щоб я не була включена в цей процес. Тобто ситуація така, що я побачила, що війна розгортається особисто проти того, щоб я, Чорновіл Тетяна, очолювала службу боротьби з корупцією. Шляхи цієї боротьби йдуть різні. Ви можете подивитися в Верховній Раді. Основними спікерами протистояння зі мною виступають
дві людини: Антон Яценко, відомий тендерний мафіозі, і Сергій Чумак, ударівець, керівник комітету по боротьбі з корупцією. Ці дві людини найбільше ведуть роботу того законопроекту, який поданий від мене. Антон Яценко, його причини можна зрозуміти. Я, як журналіст, друкувала дуже багато розслідувань, в яких описувала його корупційні схеми, називала чітко його ім'я по прізвищу. Свій час він мене і намагався і купити, він намагався і залякати. Все це було колись в нашій, в нашому спілкуванні ще до, навіть до Януковича. Тепер він пояснює депутатам, що Чорновіл створює інквізицію для корупціонерів. Ну, в принципі, я з ним, можливо, згодна, навіть, можу сказати, 100% згодна. Тому його позиція чесніша. Що стосується ударівця Сергія Чумака, в Верховній Раді є його законопроект, аналогічний, з аналогічною концепцією. Але згідно цього законопроекту є такий нюанс, я взагалі не можу очолити службу, тому що там вимагається вища юридична освіта. Тому ситуація така. В принципі, я вважаю, в даній ситуації просто чесно перевести вже дискусію на той рівень, що, скажіть, нас не влаштовує Чорновіл Тетяна. Ми вважаємо її недостойною, щоб очолювати службу боротьби з корупцією. Чому? Дайте для цього якісь певні докази. Але ця от підкилимна ситуація, яка зараз відбувається, мене насправді дуже засмучує. Тобто я якось звикла на Майдані, що все називається своїми іменами. Ну, ви розумієте, на Майдані так воно і було. Чітко було зрозуміло, хто, де, як, хто проти кого і хто з ким. Нині все дуже важко, причому, розумієте, я борюся ж не за свою кар'єру. Я борюся за повноваження, які дадуть мені можливість працювати. Бо поки я дійшла, наприклад, до готелю України від Садової, мене зупинило 10 людей. Я ледь не запізнилася. Всі ці 10 людей мені розповідають абсолютно конкретні корупційні історії. А я їм кажу: люди, ну немає служби зараз. Я не можу дати хід цим речам. Ви можете звертатися в МВС, там, в СБУ. Ми чули, що ви боретесь з корупцією. І тому ці повноваження, ну розумієте, це мені потрібні для того, щоб зробити ці функції, які люди вважають, що я їх маю. Це відповідальність. Відповідно, так, я потребую і інструменту. І той законопроект в Верховній Раді – це інструмент, який потрібен мені для реалізації функцій. Я не розумію, насправді, що в цьому є поганого. Якщо є якесь питання до моєї особистості, знов-таки, якщо є цьому недостойна, знову-таки, виступіть, дайте факти. Я можу сказати про себе, як, наприклад, про журналіста. Ви можете переглянути до моїх статей за дуже багато років. Ви побачите, що основними героями моїх статей були завжди практично представники влади. Навіть дуже рідко туди потрапляли опозиціонери, до речі, хто би вони не були. В основному я писала про представників влади. Від служби також в першу чергу вимагається, щоб вона зупиняла корупцію в країні, яку реалізують представники влади. Тому я хочу чесного діалогу. Якщо я не влаштовую, знайдіть в моїй діяльності хоча б щось, що може мене дискредитувати як людину, яка претендує на те, щоб очолювати дану службу. Тому, знову-таки, я звертаюся до тих людей, які зараз виступають проти мене, з проханням чесного діалогу. Наприклад, в «Українській правді» була надрукована новина, яка дискредитує мій законопроєкт, де не було навіть згадано моє прізвище. Я вважаю, що це негідно. Тобто я прошу чесності. Є питання до мене, давайте їх обговорювати. Має, я прошу підтримки. Особливо від
партії «Удар», з якою ми разом стояли на Майдані, яка зараз чомусь дуже активно включилася в боротьбу проти мого законопроекту. Так само від партнерства «Новий громадянин», з певними представниками яких я також стояла на Майдані, які зараз також дуже активно включилися в боротьбу проти мого законопроекту і підтримують проєкт Чумака. Фактично, вони там спільне авторство мають. Якщо у вас є якісь питання, я готова на них відповісти. Будь ласка, Богдана. Радіо «Свобода». Богдана Костюк, Таня, таке до вас два запитання. Перше, чи ви маєте статус держслужбовця, якщо так, чи це не заважає вашій журналістській діяльності? І друге, якщо не буде ухвалений цей законопроект, яким чином громадськість, включно з журналістами, от як ми будемо виявляти корупціонерів серед кандидатів на посаду президента і на тих, хто балотується на місцевих виборах? Дякую. Так, я маю статус держслужбовця. Я офіційно працевлаштована в Кабінеті міністрів. Тому я не можу навіть собі дозволити, по суті, займатися журналістською діяльністю. Це дещо абсолютно інше. Хоча б я насправді би, можливо, в нинішніх умовах більше би кинулася в журналістську діяльність. І не тільки в журналістську, тому що є дуже багато викликів зараз, які постали перед Україною, де мені здається, що я була би корисна. Але так само я розумію, наскільки потрібно зараз створення цієї служби, тому я цим займаюся, і тому я зараз офіційно працевлаштована держслужбовцем. Знову-таки, я сподіваюся, законопроєкт, про який говорила, підтримав Арсеній Яценюк, підтримав Кабмін. Але наразі, очевидно, він буде поданий від Кабміну, я буду про це говорити, тому що спробую піти іншою дорогою. Бо одна з претензій до мене була в тому, що законопроект не поданий Кабміном. Це була одна з претензій серед групи депутатів. Добре, тоді підемо, спробуємо цією дорогою. Тому ситуація така, ви розумієте, знову-таки, є ще, так би мовити, варіант громадської діяльності. Да? Через громадську діяльність також зараз можна вирішувати певні корупційні питання. І спочатку я намагалася піти цим шляхом, і, в принципі, були досягнені навіть деякі успіхи в зруйнуванні конкретних корупційних схем. Але держслужбовець – це все-таки не громадська діяльність. Знов-таки, створення служби по боротьбі з корупцією – це не громадська діяльність. Насправді цього не можна поєднувати. Тобто я поєднувала цю діяльність, тому що раніше, знов-таки, треба було дійти до цього розуміння. Все-таки я собі вичинила те, що мені стоїть головне завдання – створити служби, і тому, на жаль, громадську діяльність довелося мені забути. І, по суті, і журналістку, хоча насправді є про що писати, дуже багато є про що писати. Але створення служби зараз першочергове. Якщо, знову-таки, мені чесно скажуть ні, чому, ні, тому, повірте, я знаю, куди використати корисно свій ресурс. Але давайте, знову-таки, вести чесний діалог. Наступне... Я це звертаюся до своїх противників. Наступне запитання, будь ласка, у вас мікрофон. Дякую, Людмила Олійник. Муніципальний кур'єр. Скажіть, Таню, будь ласка, які завдання покладені на вас і яким регламентним документом ви затверджені, і чи є у вас захист державний з тим повноваженням, які ви маєте зараз державного, уповноваженого? Функції державного повноваженого урядового по боротьбі з корупцією надзвичайно дуже вузькі, вони тільки інформаційні. Тобто я можу інформувати про певні корупційні дії представників там, не знаю, МВС, СБУ, різних міністерств. Тобто я просто інформую. Тому насправді це не є ніякий механізм роботи. От абсолютно це відсутність механізму роботи. Звичайно, можна було би якось розвивати цю ланку. Можна було би говорити про те, що треба мені розширити повноваження. Але це неправильний шлях, тому що боротьба з корупцією не може існувати при уряді. Просто не може боротьба з корупцією існувати при виконавчій владі, тому що, як, скажімо, показує досвід журналістської роботи, більшість корупційних схем погоджуються в кабінетах якраз уряду. Тому це шлях неправильний, тому я пішла шляхом створення окремої служби. Зрозуміло. Якщо питань немає, тобто я задам сам питання, як на правах модератора. Тетяно, зараз дуже багато західних урядів готові допомогти Україні дійсно боротися з корупцією. Я знаю, що і британський уряд, і американський, і шведський уряд. Розкажи нам трошки більше, тобто також міжнародні донори, міжнародні організації готові до цього долучитися.
Я впевнений, що ви зустрічаєтеся з ними. Просто, можливо, тобто щось трошки більше, ну, можливо, якоїсь конкретики в цьому контексті. Я розумію, що вони всі чекають, коли буде створений орган вже як такий, щоб працювати, але спілкуватися з вами, я думаю, вони вже сьогодні можуть. Я постійно спілкуюся. Фактично, зараз дуже багато часу займають у мене ці спілкування. Спілкування з людьми, які скаржаться на корупцію, спілкування з представниками Заходу, які намагаються допомогти країні в боротьбі з корупцією, нове спілкування з великою кількістю людей, які насправді щиро хочуть щось для цього зробити. Але все якраз вдаряється в те, що немає механізму. І представники Заходу прямо говорять, що ми будемо допомагати. Знову-таки, навіть мова йде про часткове фінансування для створення структури, але спочатку, ну, Верховна Рада хоча б мусить проголосувати. Тому що інакше про створення не може йтися, це правовий шлях. Спочатку голосує Верховна Рада за законопроект, потім розробляються положення, потім створюється структура. Тобто, да, ми проводимо ці зустрічі, але знов-таки це зустрічі ознайомлювальні. Зустрічі з деклараціями якихось намірів, але ті самі представники Заходу чітко нам говорять, ми хочемо побачити ваші кроки. Головне, от зараз створення цієї служби. Дякую, дякую, Тетяно. А є питання, так. Будь ласка. Кондратенко Олександр, незалежний експерт. Угу. Пані Тетяно, таке питання. Як зараз можна перешкодити призначенню кулуарному нових чиновників замість тих, що на даний час встановлено задіяні в корупційних схемах? І ми знаємо, що, наприклад, Держлікслужбу все-таки збираються там змінити керівництво, але знову ж таки є інформація, що клон відповідний готується до прийняття цього портфелю. Як ми можемо запобігти цим процесам? Зробити конкурс, примусити, вірніше, Кабмін зробити конкурс прозорий і таке інше. Дякую. Ви знаєте, Держлікслужбою ми займаємося, попри те, що не маємо повноважень. Просто це питання дуже болюче для українського суспільства. Тому давайте обміняємося телефонами, ви дасте мені ту інформацію, яку маєте, і будемо думати, що з цим робити. Насправді публічність зараз хороший захист. Тобто, чим більше про це йде інформації в публічний простір, чим більше можливості поламати ту чи іншу схему або зупинити ту чи іншу особу. Але з іншої сторони, тобто в цій ситуації в Україні, коли проблема на Сході, коли взагалі великі економічні проблеми і проблема влади як такої, з усім все це гальмує, навіть реакцію суспільства на певні призначення. Але по вашому питанню давайте позаймаємося конкретно. Дякую, дякую, Тетяно. Дякую за вашу енергію, за ваше бажання. О, до речі, ще там секундочку. От ви спитали про конкурс. Ви знаєте, насправді до конкурсів є також питання. Наприклад, що стосовно законопроєктів по створенню служби в Верховній Раді, тобто зараз зареєстровані два законопроєкти, один про створення бюро, інший про створення служби. Про створення служби – це законопроєкт, який ініціюю я, про створення бюро – це законопроєкт, який ініціює Чумак. Так от, в чому, скажімо, ще є питання? Справа в тому, що Чумак конкретно не говорить, що його не влаштовує Тетяна Чорновіл. Він говорить, що керівник його бюро повинен вибиратися на конкурсі. Якщо так послухати, з цим можна абсолютно, в принципі, погодитися. Конкурс – це звучить дуже демократично. Але якщо вчитатися в те, як організовується цей конкурс, в мене є дуже велике питання. Наприклад, в конкурсі приймає три людини з його комітету. Причому не написано, хто ці люди. Не написано, чи навіть депутати вони, чи не депутати, як їх добирають до цього конкурсу. Знов-таки, чотири людини – представники громадських організацій. Хто добирає ці громадські організації, яким чином вони добираються? І щось у мене є такі підозри, що це знов такі організації, які давно вже працюють Чумаком. І, до речі, 3 плюс 4 – це вже більшість. Тобто ця більшість буде організовувати типу конкурсу, типу вибирати керівника, якого потім затверджує Кабмін. Тобто, знову таки, весь Кабмін, всі абсолютно депутати будуть говорити, чи подобається їм цей керівник, щоб він боровся з їхньою корупцією, верніше міністри, чи подобається їм цей керівник, який боровся з їхньою корупцією, чи не подобається.
Але натомість це прикривається словами про демократію, про участь громадянського суспільства, про конкурс. І знову таки я вам скажу, що громадянські організації, які будуть приймати в цьому участь, сьогодні вони існують, а завтра вони перестали існувати. А раптом їх створили тільки для цього конкурсу. Да, там прописано в законі, що вони повинні, по-моєму, функціонувати попередні, здається, 3 роки. Але вибачте, останні 3 роки у нас були мегакорупційні схеми в країні. І дуже часто громадські організації створювалися для того, щоб їх прикривати. Ну добре, от вони виберуть голову з бюро, а завтра перестануть існувати. І скільки відповідальність брати за того голову і що він буде робити? В нашому законі ми виступаємо зовсім з іншою пропозицією, яка знов-таки критикується, але я вважаю, що вона є більш правильною. Треба, щоб цілком конкретні особи в цій країні несли відповідальність за боротьбу з корупцією. Особи високого ранку. В даному випадку мені здалося, що найкраще, ну, не мені, це робоча команда, ми працювали з хорошою командою, нам здалося краще, що найменше влади в цій країні, згідно балансу, зараз є у президента. Тому що Верховна Рада з політичних домовленостей, до речі, формує уряд. Уряд, відповідно, переважує на себе ці терези влади в Україні. Президент має куди менший вплив на призначення у тій самій системі виконавчої влади. Відповідно, непогано, щоб він ніс відповідальність. Тим паче, він одна особа, це не колективна відповідальність, коли відповідальність не належить нікому. Але з іншої сторони, також неправильно, щоб президент одноосібно когось призначав. Тому за нашим законопроектом запропонована схема, що керівник служби вибирається на засіданні РНБО. В РНБО входять як і частина міністрів уряду, так входить і прем'єр, так входить і президент. Вони вибирають, а президент затверджує. Фактично вибирає не він, але затверджує він, і тому відповідальність лягає на нього. Тому що головою РНБО є президент. Тобто цікава така, от, в принципі, ми запропонували схему балансів, щоб весь народ країни знав, що за корупцію нас за боротьбу з корупцією відповідає президент. І це прекрасно, хай знає. Тобто, що якщо боротьба з корупцією провалиться, президента спитають на виборах, а не той якоїсь громадської організації, яка завтра перестане існувати. Тому була така пропозиція, це є от у вас ще стосовно конкурсів. Стосовно конкурсів, до конкурсів теж є питання, теж велике питання. Але насправді важливо завжди запускати попередньо перед призначенням обговорювання в публічний простір. Наприклад, в своїй системі ми пропонуємо, щоб ті кандидатури, які будуть розглядати РНБО, спочатку всі бажаючі могли подати свої анкети, свої біографічні дані, знов-таки перевірка на прибутки, на видатки в окрему комісію, яка розмістить ці документи на сайті, щоб люди в Україні могли ознайомитися. Могли початися якісь хвилі обурення щодо певних персон. І тоді це буде працювати набагато краще. В принципі, я вважаю, що так повинні відбуватися призначення і по іншим дуже принциповим галузям. Тобто спочатку публічне обговорення, а потім вже призначення людини. Щоб це не були коти в мішку. Добре, дякую вам. Вибачте за час. Ні, це було дуже корисне. Дуже корисна була вставка, так що ще раз хочу побажати, як завжди, сил та натхнення. Угу. І боремося далі з корупцією. Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую вам.